Привіт, шановні міні-аграрії, гості та підписники каналу Агромініклуб. Сьогодні тема буде про те, чим підживляти гречку. Та взагалі, чи потрібно підживляти гречку. Ну а хто мене ще не знає, звати мене Сергій. Ну що ж, поїхали. Ще моя бабця колись казала, для того, щоб отримати хороший урожай гречки, її підживляти не можна. І гречку потрібно сіяти на самій гіршій та невиробленій землі. Тоді отримуємо дуже хороший урожай. Ну, давайте зараз поговоримо, так воно це чи не так. Взагалі моя бабця в деякій мірі була права. Але ось дивіться, колись землю підживляли чим? Як правило, перегноєм. Були колгоспи, були корови, був гній, і земля була завжди насичена азотом, калієм і так далі. І, як правило, на поля вивозили все, що було. І ніхто по кількості органічного добрива особливо не рахував. Я веду до того, що земля була менш виснажена. Ось, наприклад, зараз. Органічні добрива використовують дуже рідко. Зараз використовуються хімічні. Ну, або по-іншому сказати, мінеральні добрива. Але вони ефективні лише на сезон. І дають їх тільки ту дозу, яку потребує рослина. Тому і підживи практично в ґрунті не залишається. Хіба то, що залишить після себе культура, яку зібрали. Тож, чим все-таки підживити гречку? Я скажу вам так, в якості основного добрива на дерново-підзолистих та сірих ґрунтах з невисоким вмістом гумусу восени потрібно внести органічні добрива в дозі 15-20 тонн на гектар, якщо, звісно, вони є. А з мінеральних добрив фосфорно-калійні. А вже на малородючих треба вносити сидирати. А що ж робити на чорноземах, скажете? А на чорноземах органічні добрива під гречку не вносять. Вона і так добре використовує їх після дію. А яку ж дозу потрібно вносити? Та коли саме це робити? Осінню чи навесні? Скажу вам так, під оранку рекомендую вносити фосфору приблизно 50 кг, калію від 40 до 50 кг, а азот краще внести перед посівом приблизно 45 кг на 1 гектар. Фазу бутонізації азоту, фосфору та калію дайте приблизно по 15 кг. А у фазі масового цвітіння додайте ще азоту приблизно 10-20 кг. Але враховуючи від'ємну реакцію гречки на хлор, калійні хлоровмісні добрива, наприклад, хлорид калію, калійна сіль, необхідно вносити завчасно під оранку. Це забезпечить вимивання хлору за межі кореневого шару. Тому краще використовувати калійні добрива, що не містять хлору. Це запам'ятайте, це досить важливо. Але також майте на увазі, що при надмірній кількості азотних добрив, особливо аміачних, гречка мало утворює нектару, погано відвідується бджолами, жирує та нераціонально використовує вологу. Вилягає та зменшує врожайність. Я в одному із своїх відео це показував на прикладі, що стається при надмірній дозі азоту. Ось тут ви бачите посилання на нього. Можете перейти подивитись на ту всю красоту, що вийшло. Ось, шановні аграрії, я вам розповів про підживлення гречки. Воно досить просте і, на мою думку, не є особливо важливе. А тепер робіть висновки, чи потрібно підживляти її взагалі, чи ні. Я всім щиро дякую за перегляд. Кому сподобалось відео, чекаю від вас вподобайку, підписку на канал Агромініклубу. Всім мирного неба, бережіть себе і всім па-па, друзі!